Сьогодні у художньому музеї о 16:00 стартує виставка Ірини Костирко «Моя осінь, весна». Експонована виставка свідчить про те, що Ірина Костирко має своє творче обличчя, власну впізнавану мальовничу манеру і, що не менш важливо, прагне не просто відображати місця, події та характери, а відштовхуючись від навколишньої дійсності, пізнавати сутність явищ і створювати оригінальні художні образи. Кіноконцерт «Симфонічний вечір при свічках» пройде вже сьогодні у будинку спілок. Класика – це музика, написана у той час, коли всі шукали рівновагу і досконалу форму. І саме в ній закладена та велика сила, яку можна назвати енергією краси та гармонії. Глядачі зможуть почути твори таких авторів, як Вівальді, Бах, Моцарт, Чайковський, від солістів симфонічного оркестру вже о 19:00. З 16 до 19 листопада у спортивному комплексі Українського державного хіміко-технологічного університету проводиться командний та клубний чемпіонати України з художньої гімнастики. На змаганнях будуть присутні президент Федерації України з художньої гімнастики, старший тренер національної збірної України Альбіна Дерюгіна та віце-президент Федерації України з художньої гімнастики, дворазова абсолютна чемпіонка світу Ірина Дерюгіна.